Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. 725 нових хворих на COVID-19 на Дніпропетровщині за минулу добу. Одужали ще 297 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Ще вчора Дніпропетровщина мала майже 1000 нових недужих. В антилідерах залишаються Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград. У регіоні зробили вже понад 1 145 000 щеплень від корони. Двома дозами вакцинувалися більш ніж 500 тисяч людей. У той же час за минулу добу в Україні зафіксовано більш ніж 12 000 нових ковід-хворих. Це на 1000 більше, ніж вчора. Найбільше інфікованих у Харківській, Запорізькій, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Не звільнятимуть, але й зарплати не платитимуть. У МОЗ озвучили перелік професій, обов'язкових до вакцинації від COVID-19. Йдеться про освітян, а також співробітників центральних органів виконавчої влади, міністерств і структурних підрозділів обласних, міських та районних держадміністрацій. Очільник МОЗ Віктор Ляшко повідомив, вони працюють над відповідним наказом. За документом, якщо людина відмовлятиметься від щеплення, її відсторонять від роботи на час карантину і не виплачуватимуть зарплату. Наказ МОЗ найближчим часом подадуть на реєстрацію в Мін'юст. Водночас у МОЗ повідомили, куди звертатися, якщо знаєте про факти підробки результатів ПЛР-тестів та ковід-сертифікатів. Зокрема, можна повідомити на гарячу лінію МВС, Нацполіції, СБУ або до кол-центру МОЗ. Достовірність документів мають право перевіряти органи місцевого самоврядування, співробітники Держпродспоживслужби та поліціянти. У прес-службі Нацполіції зазначили, робитимуть це вибірково. Спеціальне програмне забезпечення вже встановили на службові планшети. Поліцейських. За підробку сертифікатів можна отримати штраф або потрапити за грати на строк до 5 років. А в разі внесення неправдивих відомостей до електронної системи охорони здоров'я отримати до 6 років тюрми. Суми у платіжках споживачів у цьому опалювальному сезоні не жахатимуть. Про це заявив після засідання Конгресу місцевих та регіональних влад очільник Дніпра Борис Філатов. За його словами, вони підписали меморандум між Палатою місцевої влади, Офісом президента, урядом і НАК «Нафтогаз» про стримання тарифів на тепло. Філатов наголосив, місцеве самоврядування нарешті побачило надійного партнера в центральній владі, а та нарешті зрозуміла значення влади на місцях. Вирішення тарифного питання стало доказом того, що складну проблему можна подолати, лише об'єднавши зусилля. Для нас це був безцінний досвід. Важкі тривали переговори в закритому режимі, нескінченні наради, з'ясування стосунків. Це було варто того, щоб досягти результату і не підвищувати тарифи для людей і пройти опалювальний сезон з мінімальними втратами. З 1 жовтня в Україні починає діяти знижений тариф на електроенергію. Для мешканців, які споживають до 250 кВт на місяць, ціна буде дешевше на 24 копійки, а саме гривня 44. Для мешканців, які на місяць споживають понад 250 кВт, діятиме старий тариф – гривня 68 копійок. Знижений цінник на світло для споживачів до 1 травня 2022 року. Таке рішення прийняв Кабмін. У 2021 році на Дніпропетровщині усиновили 92 дитини. Хлопчиків та дівчат взяли переважно до українських родин. Лише 12 потрапили в сім'ї за кордон. Серед усиновлених найбільше дітей від 1 до 5 років. У Дніпрі з початку року нові родини знайшли 38 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. До дня усиновлення в місті привітали прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів та усиновителів. Їм подякували за небайдужість і відкриті серця та вручили грамоти і подарунки. Наша сім'я 10 років. В цьому році сповниться в декабрі місяці. Через нашу сім'ю пройшло 18 дітей. Зараз з нами 9. Діти, які вийшли з сім'ї, всі успішні, всі мають професію, вчаться. Я дуже благодарна Богу за них, вони дуже такі класні, виросли. Виховання дитини в сім'ї – це найкраща форма, яка тільки може існувати в нашому суспільстві. І сьогодні ми будемо казати слова великої подяки тим людям, які в місті Дніпрі цим займаються.
Посилена навчальна програма, секції, гуртки та репетитори. Такий насичений дитячий графік можна прирівняти з 8-годинним робочим днем дорослої людини. Як результат – перенавантаження та небажання дитини займатися будь-чим. Тож, як правильно обрати гурток, скільки часу виділяти заняттям та як заохотити, а не нашкодити? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Тут дуже багато кубків, наприклад, «Принцесса Дніпра» або «Мелодія добра» і так далі. Танцюють, співають, займаються спортом та опановують акторську майстерність. У щоденному розкладі Вікторії та Маргарити кожна хвилина прописана. У півторарічному віці дівчатка вже відвідували гуртки. З того часу їхній графік тільки поповнювався додатковими заняттями. Я дуже люблю займатися тхе-кво-до. І ще я дуже люблю займатися театральною студією. У нас в школі є дополнительные два урока, на которых мы делаем задания, английский, чтение и дополнительные какие-то. Окрім цього, у творчому арсеналі дівчат – моделінг, зйомки у рекламних роликах, участь у конкурсах та фестивалях. Чим їм займатися, я ще раз думала до їх народження. Подбирала им у себя в мыслях, какие им подойдут секции, какие танцы. Но время идет, и получается, что у них интересы меняются. Они любят сцену, они любят микрофон. Соответственно, добавился вокал, добавилась киношкола. Повна протилежність дівчаткам – шестирічний Максим. Його дозвілля відрізняється кардинально. У день школа, а після – час на улюблені справи та розваги. Я після школи люблю сидеть в планшете, гулять на улице и в лего играть иногда, книжки читать. Такий розклад дня має пояснення, каже мати хлопчика Олександра. Вона не фанатка посиленого раннього розвитку і проти перевантаження. Подождемо, коли школа вже не буде стресом для його психіки, тоді вже будем потихоньку, очень медленно предлагать, показывать, смотреть на его степень готовности, и уже тогда будем внедрять кружки. Аби хлопчик не байдикував, Олександра намагається заохочувати Максима до різних занять удома. О, сломав мої рога, грозно заревел олень. Більшість дітей вважає гуртки працею та додатковим навантаженням, стверджує психологиня Світлана Тагульян. Тому, обираючи позашкільну освіту, радить звернути увагу на такі поради. Орієнтуватися на здібності і бажання дитини. Додаткові заняття мають приносити задоволення, а не бути тягарем. Відвідати пробне заняття. Іноді достатньо одного, аби дитина зрозуміла, що певна секція або викладач їй не підходять. Продумати логістику. Обрати гуртки ближче додому або школи, щоб заощадити час. Оптимізувати навантаження. Для того, щоб додаткові заняття приносили дитині радість і мали користь, запроваджуйте їх поступово і уважно спостерігайте за реакцією. Краще зупинитися на одній секції, аби при цьому мати час для відпочинку, спілкування з однолітками і прогулянок. Саме важливе, що вибирати. Из чего выбирать? Что должно быть обязательно представлено в этих нешкольных занятиях? Первое – это спорт. То есть не обсуждается, будем ли мы заниматься спортом или не будем. Обязательно будем. А вот обсуждать можно, каким именно видом спорта хочет заниматься ребенок. Второе – это, конечно же, направление творческое, там, где ребенок может реализовать свои способности. Також необхідно дотримуватися режиму дня та гармонійно в нього інтегрувати додаткові заняття, додає психологиня. Вони в жодному разі не мають порушувати режим сну та харчування. Дар'я Пшенична, Роман Євшинов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. В Україні змінився порядок надання інсуліну пацієнтам з цукровим діабетом. Від сьогодні отримати ліки можна за електронними рецептами, безкоштовно або з доплатою у будь-якій аптеці, яка має договір з НСЗУ. Найперше слід звернутися до сімейного лікаря та взяти направлення до ендокринолога. Далі разом із ним скласти індивідуальний план лікування. Після пацієнт зможе отримати рецепт на інсулін. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. А сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай у вас все буде гаразд!